Лугано – це курортне містечко у швейцарських горах, має ту ж назву, що й озеро, на якому стоїть. І саме до озера через газон по викладеній тимчасовій доріжці ведуть українського прем'єра Дениса Шмигаля, швейцарський президент Ігнаціо Касіс та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А ще в Швейцарії є озера, і озера, і озера. Коротка прогулянка та обмін останніми новинами. І через деякий час політики розпочинають публічну дискусію щодо відбудови України. Після промови господаря події швейцарського президента слово передають українському. Володимир Зеленський через відеозв'язок змушує зал сміятися, підхопивши зауваження Ігнасіо Касіса про велику кількість представників української делегації. Я також, пане президенте, був здивований, що делегація дійсно доволі велика. І я хотів би чесно запросити деяких людей, яких я побачив через екран. Я їх не бачив всі ці місяці війни. Я дуже хотів би їх також запросити в Україну, бо у нас відбудова в Україні, відбудова нашої держави. Я просто хотів їм нагадати. Мені здається, це дуже важливо, бо війна в Україні, там, де ці люди працюють. Кого саме стосується це звернення, Володимир Зеленський не поточнив. Українців до Лугано, як чиновників та політиків, так і представників бізнесу, прибули сотні. І чимало з них тут із важливими завданнями. Міністр цифрової політики, наприклад, підписав меморандум з українськими операторами мобільного та інтернет-зв'язку, які зобов'язалися профінансувати ініціативу Digital for Freedom. Сьогодні ми отримуємо перші гроші на реалізацію цього проекту від українських компаній, і ми отримуємо близько 400 мільйонів гривень від трьох компаній, що є досить вагомою інвестицією в розвиток цифрової держави. Я думаю, що вже в 2024-2025 роках, в 2025 році, ми будемо найбільш цифровою державою в світі і найбільш зручною державою з точки зору державних послуг. Українські бізнеси готові інвестувати у державні проєкти. І це головний позитивний сигнал для іноземних інвесторів також, підкреслив міністр. Від них він чекає допомоги із технікою та технологіями. Якими саме, Михайло Федоров презентував детально на конференції перед західними політиками та підприємцями. Свої проєкти представили інші міністри, а прем'єр Денис Шмигаль озвучив загальну вартість. Прямі інфраструктурні збитки України складають понад 100 мільярдів доларів. Зруйновано або пошкоджено понад 1200 освітніх закладів, більше 200 лікарень, тисячі кілометрів газопроводів, водопроводів та електромереж, доріг та залізничних колій. Хто має заплатити за відновлення? Ще одне із питань на дискусійних панелях. Усі зійшлися на думці, що потрібно змусити це зробити Росію. Але поки в Лондоні та Брюсселі шукають шляхи, як відсудити заморожені активи та золотовалютні резерви РФ, Захід готовий уже зараз братися за відбудову країни власним коштом. Європейська комісія запропонувала уряду України створити платформу реконструкції для визначення інвестиційних потреб, координації дій, спрямування ресурсів і, звичайно, для підтримки амбітної програми реформ. Єврокомісія взяла на себе роль координатора, аби узгоджувати роботу усіх охочих долучитися до відбудови, а також стимулювати реформи в Україні, щоб інвестори не турбували, що кошти розмиються у корупційних схемах. Європейський інвестиційний банк має створити трастовий фонд ЄС Україна, щоб донори могли швидко жертвувати кошти і отримувати гарантії. За результатами конференції буде підписана так звана Луганська декларація. Не від міста Луганська, а від Лугано, де, власне, і відбувається Захід. І його головна ціль – не лише зібрати кошти на відбудову околиць Києва, Харкова чи Сум, а закласти основи для відновлення усієї України і Луганської області, зокрема. З Лугана Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці Європейське бюро телеканалу «Індар».